Це каплиця Пантеон у селі Лішня на Кременеччині. Тут відбувається панахида за загиблими бійцями в російсько-українській війні. Вдруге на прощу приїхала Руслана Миронюк з Миколаєва. Жінка розповіла, її син Олексій Волков загинув, коли йому було 20 років. Мій син пішов у 2014 році, в 79-ту нашу Миколаївську аеромобільну бригаду. Він служив, потім він попав туди на схід захищати рідну Україну. Но, на жаль, 11 липня в Зеленопіллі в 14-му року обірвалося його життя. З російської сторони засипали їх градом. Це була для мене тяжка звістка, і життя перевернулося на до і після. Вперше на прощу родин загиблих бійців у Лішню приїхала Валентина Євдокименко. Її син Іван загинув при обороні Донецького аеропорту. Він захищав всю, можна сказати, неньку Україну. Тепер наш син писав вірші, ну, такі-сякі, які вийшли. А тепер якимось дивом після смерті вірші пишемо ми з чоловіком. Олександр Самойлович з Кам'янського, що на Дніпропетровщині, на прощі вперше. Чоловік розповідає, його син Максим загинув під час обстрілу на Донеччині у 2016 році. Приїхав на прощу, щоб поспілкуватися з родинами загиблих бійців. Для мене це дуже важливо, тому що пам'ять мого сина і всіх наших загиблих, всіх наших українців буде вічна. Людина живе, поки її пам'ятають, а пам'ять про наших героїв буде жити вічно. Це п'ята всеукраїнська проща у селі Лішня, розповів її організатор, отець Андрій Любунь. За його словами, цьогоріч у каплиці Пантеоні встановили дві нових плити з іменами воїнів з Сумської та Київської областей, а також додали імена з Рівненської та Дніпропетровської. Сьогодні ці плити освятили. Також на місці каплиці освятили фундамент під будівництво першого в Україні храму в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні. Тут більше емоцій, ніж слів, тому що я не знаю, як це можна виразити словами, і чи біль, чи радість. Це все, мабуть, вперемішку разом. Це... Головне, щоб вони відчували, що вони не одні в своєму горі, і що є підтримка зі сторони нас, тих, які мають служити, підтримувати їх. Оцих згорьованих батьків, дружин. Ми маємо цим. Ще війна не закінчилася, але вже люди збайдужили. Багато людей збайдужили. А от ми повинні пам'ятати, бо якщо ми не будемо мати пам'яті, ми приречені, як нація. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.